Цими днями в міському відділі освіти відбувся круглий стіл на тему «Співпраця та взаємодія у захисті прав дітей». В роботі семінару взяли участь практичні психологи, соціальні педагоги, представники ювенальної превенції, спеціалісти служби у справах дітей та інші фахівці, які долучені до роботи з дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Сьогодні зібралися ті люди за нашим круглим столом, яким ця тема не байдужа. Одна з пріоритетних функцій соціального педагога, практичного психолога – це є просвітницька та профілактична діяльність, яка все ж таки спрямована на профілактику насилля в сім'ї. Також наші фахівці, вони урегульовують конфлікти, які виникають між учасниками освітнього процесу. Також надають допомогу сім'ям у складних життєвих обставинах. Але все ж таки виникають ситуації, коли одноосібно вирішити неможливо. І тому сьогодні ми зібралися з нашими гостями, нашими радниками для того, щоб сформувати міцну, теплу, люблячу, добру руку допомоги, щоб вона могла допомогти дітям в будь-якій ситуації. Спеціалісти та фахівці різних служб, які працюють з дітьми, обмінювалися інформацією, змінами та нововведеннями в законодавстві стосовно окремої категорії дітей. Ділилися досвідом та обговорювали шляхи урегулювання конфліктів, які можуть виникнути серед учасників освітнього процесу. Піднімалося питання надання допомоги сім'ям та їх дітям, що опинилися в складних життєвих обставинах. На зустрічі йшлося і про здійснення профілактичних та просвітницьких заходів щодо протидії насильства в родині. Учасники зібрання переконані, що спільними зусиллями можна вирішити чимало проблем та допомогти не одній дитині у захисті її прав.